Як тільки розтанув сніг, у краї постала не надто приємна картина. Асфальтоване покриття місцями розчинилося, і ями розміром подеколи у декілька метрів почали випробовувати транспортні засоби і нерви водіїв на міцність. Звичайно, не всі витримували, і як наслідок автомобілі опинялися у автосервісі, де за ремонт водій оплачував з власної кишені, а винні залишалися непокараними. А відповідати за такий стан справ хтось має. Ми вирішили запитати в юриста, хто винен і що робити у випадку, коли автомобіль постраждав через погане дорожнє покриття. Потрібно зателефонувати працівникам поліції і зафіксувати подію аварії. По приїзду працівників поліції потрібно максимально зібрати доказів про неналежний стан автомобільної дороги. Для цього потрібно переписати якомога більше контактів очевидців даної події. Також потрібно зробити фото-відеофіксацію. Якщо ваш автомобіль оснащений відеореєстратором, то відео з нього буде найкращим доказом під час доведення вашої правоти у суді. Після приїзду працівників патрульної поліції треба у всіх деталях розповісти їм про подію і прослідкувати, щоб всі ваші покази та дані були внесені до протоколу. Він обов'язково має бути складений на місці пригоди. А зазначена причина ДТП у протоколі має бути неналежний стан дорожнього покриття. Крім того, незалежно від часу доби треба телефонувати у найближчий автосервіс чи незалежному оцінювачу, щоб оцінити завдані збитки. Після цього працівники поліції складають протокол за статтею 140 Кодексу України про адміністративне правопорушення. Ця стаття передбачає відповідальність посадових осіб, які несуть відповідальність за утримання належного стану дорожнього покриття. Хоча, поспілкувавшись з поліцейськими, виявляється, визначити відповідального за ту чи іншу ділянку дороги не так легко. На вияснення інколи йде по декілька діб. Крім того, якщо у водія була можливість уникнути ДТП, то це також буде враховуватися. Для того і необхідна фотофіксація. Її слід проводити в присутності правоохоронців, а далі суд. Щоб туди звернутися, постраждалому необхідні такі документи. Довідка з патрульної поліції про дорожньо-транспортну пригоду, максимально детально докази, які підтверджуються, це фото-відеофіксація, експертиза про вчинені збитки. І якщо ви вже після того зробили ремонт, то це копія розрахунку про проведення ремонтних робіт. Щоб правильно визначити відповідача, треба з'ясувати, у чиєму віданні перебуває дорога, на якій трапилась дорожньо-транспортна пригода. Згідно закону України, дороги поділяються на автомобілі дороги загального значення, також дороги вулиці у містах та інших населених пунктів. Управління дорогами загального користування здійснює «Укравтодор», який має свої представництва в кожній області. Що стосується доріг і вулиць місцевого значення, то вони перебувають у віданні органів місцевого самоврядування і є комунальною власністю. Отже, в такому випадку відповідачем буде місцева рада. До речі, притягувати до відповідальності винних можна не лише у випадку ДТП. Якщо водій бачить, що дорога в неналежному стані, можна визначити, кому підпорядковується ця ділянка і писати скаргу. Якщо ми говоримо про автомобільні дороги загального значення, то потрібно звертатися із скаргою до «Укравтодору». Якщо ми говоримо про вулиці і дороги, які перебувають у віданні місцевого самоврядування, то потрібно звертатися із скаргою до відповідної місцевої ради. Однак наші водії чомусь воліють оплачувати ремонт своїх автівок самостійно, не бажаючи витрачати час і зусилля на пошук істини, чим «Укравтодор» та місцеві ради вміло користуються.